В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. Вітаю. Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. Комплексну оцінку розвитку дітей від 2 до 18 років розпочав проводити інклюзивно-ресурсний центр номер 1 у Хмельницькому. Християни західного обряду сьогодні відзначають Різдво Христове. Триметровий пряник до новорічних свят виготовили в обласному центрі. 20 одиниць великогабаритного транспорту планують закупити наступного року в обласному центрі. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, це буде 10 автобусів, а також 5 звичайних тролейбусів та 5 на автономному ходу. Автобуси планується передусім спрямувати на ті маршрути, які з'єднують ті частини міста, куди неможливо прокласти або недоцільно прокласти тролейбусну мережу. Ну, зокрема, ми обговорюємо питання з'єднання Лєзнєва і Ружичної. Тобто, швидше за все, перші автобуси з'єднають саме ці мікрорайони. За словами Андрія Бондаренка, великих автобусів на маршруті буде менше, відповідно, збільшиться інтервал руху. Звичайно, їх буде на маршруті працювати менше автобусів, ніж би працювало в маршрутах. Ну, але це є комфортний транспорт, це є комфорт і це є безпека. Щодо інтервалу, то, звичайно, на то він і великий автобус, щоб інтервал був більше. І це абсолютно нормально. Людина має вийти на зупинку в той час, заздалегідь, коли має за розкладом приїхати автобус. Це абсолютно нормально. Андрій Бондаренко зазначив, на наступний рік на пільговий проїзд у Хмельницькому передбачено 93 мільйони гривень. Каже, ця сума здатна підтримати той стан перевезень, який нині є. Зараз, за словами чиновника, в обласному центрі курсує 70% транспорту до потреби, передбаченої транспортної мережі, яку запровадили з січня 2018 року. Для повної комплектації маршрутів транспортом не вистачає понад 50 водіїв. Працівники Подільського управління департаменту кіберполіції викрили на Хмельниччині чоловіка, якого підозрюють у таємному втручанні у бази військових частин та держустанов. Про це йдеться в офіційному повідомленні департаменту кіберполіції Нацполіції України. Підозрюваним виявився 36-річний житель Хмельницького. Чоловік – працівник приватного підприємства, яке обслуговує державні об'єкти та військові частини. Наразі розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 361 Кримінального кодексу України, а саме несанкціоноване втручання у роботу комп'ютерів, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж чи мереж електрозв'язку. Підозрюваному загрожує до 6 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Триметровий імбирний пряник презентували в обласному центрі. Про це розповіла начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. За її словами, на виготовлення солодкого подарунку для містян та гостей обласного центру витратили 50 кілограмів борошна. Готували його 10 виробників кондитерів Хмельницького. Ми спекли два гарних різдвяних пряники, які ми будемо частувати містян та гості міста. Сьогодні, 25 грудня, християни західного обряду відзначають Різдво Христове. За традицією, у святвечір уся родина збирається за столом. Перед трапезою віряни читають уривок зі Святого Письма та обмінюються обладками. Хмельничанка Оксана Бернада разом з усією сім'єю сьогодні прийшла на богослужіння. Дівчина розповідає, в такий день головне молитва. Перш за все це помолитися. Помолитися, прочитати Євангеліє, прочитати Слово Боже. Побути на службі – це перша черга. Для нашої родини Різдво, в принципі, це є найбільше свято в році, тому що ми святкуємо всією родиною. А ще віряни колядують та йдуть на вечірню літургію до храму. У ці дні оселя римокатоликів прикрашені різдвяними віночками, свічками та шопками. А в день Різдва Христового бажають усім миру, злагоди та прощення гріхів один одному. Ми готувалися до цього часу. Ми хотіли, щоб цей день настав. Ми завжди хочемо і бажаємо. І це добре, правильне, нормальне бажання серця Бога. Бо Бог – це є любов. Хочемо, щоб Господь був присутній в нашому житті, в своєму благословенні. Олександра Карпунець, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Комплексну оцінку розвитку дітей від 2 до 18 років розпочав проводити Хмельницький інклюзивно-ресурсний центр номер 1. Його фахівці визначають, які умови навчання потребує кожна конкретна дитина. Про роботу центру та навчання дітей в інклюзивних класах на Хмельниччині розповість моя колега Вікторія Зелінська.
За словами Ольги Рибак, інклюзивне навчання дітей з інвалідністю у навчальних закладах – це рівний доступ до освіти всім дітям. Останнє слово за батьками. Який заклад для своєї дитини їм обрати? В висновку ми прописуємо усі рекомендації педагогам, наявність асистента, потребу в асистенті. Ми прописуємо облаштування середовища, яке потрібно конкретно цій дитині. І вже школа реалізує це інклюзивне навчання відповідно до рекомендацій ІРЦ. У Голосківській загальноосвітній школі Летичівського району цьогоріч вперше впровадили клас з інклюзивною формою навчання. Про це розповідає директор школи Микола Шкляр. За його словами, у школі є один учень з особливими освітніми потребами. В інклюзивних класах передбачено помічник вчителя, асистент. Не відокремлювати, знаєте, я думаю, що це виховує і діток, його в свою чергу по одному виховує, а діток виховує підтримувати таку дитинку, бачити в ньому не недоліки, а тільки допомагати йому. Микола Гнездилов навчається в 4 класі. Галина Римар, мама хлопчика, розповідає, раніше її син перебував на індивідуальній формі навчання, зараз на інклюзивній. Ну, він нервувався, коли хотів йти, коли не хотів йти з класу, він з дітками більше хотів. Ну, а зараз цю інклюзію йому дали, то я вважаю більше краще. Він і букви почав лучше писати, і розуміти більше, і він з дітками займається. В Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 8 перші інклюзивні класи з'явились 15 років тому, розповідає заступник директора Валентина Маланчі. За її словами, зараз в школі таких класів 17 та 33 дитини, які потребують інклюзивного навчання. Справа в тому, що дітьми з особливими освітніми потребами вважаються ті діти, які проходять комісію, раніше це була психолого-медико-педагогічна ПМПК, на сьогодні це інклюзивно-ресурсний центр ІРЦ. І саме ІРЦ дає витяг з протоколу засідання, де зазначено, що такій дитині потрібні додаткові освітні послуги. В 7-му В-класі навчаються два учні, які потребують інклюзивної форми навчання. Якщо говорити про цей клас, в якому ми зараз знаходимося, то особливих змін немає. Тому що хлопчики, які є з особливими потребами, вони працюють на рівні з усіма дітками, так, а інколи навіть опереджаю. Андрій Сороковський, учень 7-го В інклюзивного класу, в школу приїжджає на колясці. Для пересування з одного класу в інший дитина може користуватись ліфтом. Юнак каже, клас не дуже мирний та вчитись у ньому можна. Вам треба правди добре. Треба буде правда. Не так. Правда, то буде правда. По-перше, треба нових асистентів. По-друге, треба... Зараз я подумаю. Подумай. Ну, власне, і все. Що, що треба? Все. А, власне, все це треба. Скажіть так. Нових асистентів. Ага. Так. А чому тобі не подобається асистент? Та я вже не буду оголошувати. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, новини Поділля, Центр. 11 гуртожитків та 4 казарми поліпшеного типу будують для військових контрактників у Хмельницькому. Про це повідомив начальник квартирно-експлуатаційного відділу міста Хмельницького Петро Хохон. За його словами, гуртожитки та казарми будують поліпшеного типу, які відповідають стандартам НАТО. Їх зведення планують завершити у 2-му кварталі 2019 року. Всього у Хмельницькій області будують 14 гуртожитків поліпшеного типу для військових за контрактом. 3 у Кам'янці-Подільському, Хмельницькому на території 19-ї окремої ракетної бригади, що в мікрорайоні Ракове, зводять 11. Про це каже начальник квартирно-експлуатаційного відділу міста Хмельницького Петро Хохун. Казарми будуються по стандартам НАТО, кубрик, де буде проживати 4 контрактщика. Казарми поліпшеного планування. Я думаю, що бажаючих буде більше йти на контрактну службу, так як умови будуть для них самі найкращі зроблені. Туалет, душ, все віддільно в кожному кубрику. Петро Хохун розповідає, у гуртожитках зможуть проживати військовослужбовці не лише з Хмельницького, а й з Хмельницького району. Будівлю та кімнати забезпечать опаленням, водою, електромережею та каналізацією. Міністерство оборони на себе бере
плату за комунальні послуги і будуть проживати безкоштовно. Самі ж контрактники, у яким нададуть житло у сучасних гуртожитках, у коментарях відмовляють у зв'язку з введенням воєнного стану. На сьогоднішній день працює 2 ескаватора, кран будівельний, а також біля 14 чоловік на об'єкті працюють. Роботи, ще раз кажу, йдуть майже круглосуточно. За стандартами НАТО у Хмельницькому будують 4 казарми. Розташуються вони на території військового містечка 8-го полку спеціального призначення. Це не є не службове житло, це просто гуртожитки для проживання військовослужбовців за контрактом. Тобто це не є ніяке не службове житло, це не квартири, які плануються, які видаються за загальною чергою, розумієте? Це просто гуртожитки поліпшеного типу для військовослужбовців за контрактом, для того, щоб вони там проживали. Після закінчення контракту військовослужбовці звільнятимуть казарми, каже начальник групи зв'язків з громадськістю 8-го полку спеціального призначення Віталій Могила. Вікторія Бондар, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр. 4 заслужені донори крові з обласного центру протягом 2019 року матимуть пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Таке рішення ухвалили депутати Хмельницької міської ради на останній сесії 14 грудня цього року. Йдеться про Юрія Єрмолаєва, Дмитра Москаленка, Юрія Слободеніка та Віктора Ліщенка. Нагадаю, звання заслуженого донора України присуджують людям, які 100 разів здали максимально допустимі норми крові – 450 мл. Світлана Боробок продовжить. На Хмельницькій обласній станції переливання крові щодня йде забір крові та плазми. Хмельничанин Вадим сьогодні здає кров для травмованого товариша. Треба було здати там хлопцеві, то позвонили, просили здати. Максимально допустима норма забору крові – 450 мл. Саме стільки сьогодні здав Вадим. Чоловік каже, почувається добре. Нормально, адекватно. Інший чоловік здає кров, з якої виокремлюють тромбоцити. Це для незнайомого йому онкохворого Шепетівської лікарні. Головний лікар Хмельницької обласної станції переливання крові Ярослав Столяр каже, в середньому щодня приходять здавати кров 30-50 донорів. Та цього замало для Хмельниччини. Щоб нам створювати такий запас певний і крові, і плазми, нам завжди необхідно, ну, хоча б так, щоб в день до 70 чоловік. Воно ніби здається і багато людей, але повірте мені, зараз особливо, зараз оцей час такий важкий. Кожен лікувальний заклад потребує якісь компоненти крові. Обласна лікарня і обласна дитяча лікарня, онкодиспансер. Ярослав Столяр каже, за один забір крові донор може взяти вихідний протягом року, обов'язково п'є чай з печивом та може або пообідати, або отримати 80 гривень. Коли людина здає кров 40 разів, вона стає почесним донором і має пільги згідно з законом України. Коли ж заборів крові було 100 разів, донору присвоїть звання заслуженого. Один із заслужених донорів нашої області – Віктор Ліщенко, військовослужбовець, який зараз перебуває на сході України. За його словами, він і в Краматорську здає кров. Біля 10 раз і буде вже 200. Це не тільки кров, а плазма, тромбоцити. Гадаю, що за стільки раз не один десяток життів спасла моя кров. Я буквально вчора здав краматорську плазму. Дивлюся, тут на станції переливання в Краматорську народ обізнаний, ходить, здає плазму, кров. Але великих черг я не бачив. За словами Віктора Ліщенка, згідно закону, заслужені донори України користуються пільгами. Серед них можуть бути безвідсоткові кредити на будівництво, безкоштовне стоматологічне протезування, півціни на ліки в аптеках, безкоштовний проїзд в громадському транспорті та пільги на оплату комунальних послуг. З усього цього переліку, каже чоловік, має тільки пільгу на оплату за комірне, іншими не користується, та кров здає не за це. У березні місяці цього року я був свідком, коли контрактник пішов в життя із-за того, що невчасно надали медичну допомогу, він стік з кров'ю. Розірвалась граната в нього в руках. Якби вчасно надали допомогу, то тоді б було все нормально, а так людини не стало. Головний лікар Хмельницької обласної станції переливання крові Ярослав Столяр каже, заслужених донорів в області всього 7. Здаючи кров, і то вони рятують умовно чиєсь життя. А одна людина, щоб ви розуміли, один донор – це умовно вже рятує 3 людей життя. Депутат Хмельницької міської ради Ігор Мельничук – донор з 2011 року. З 2011 року регулярно стараюсь здавати кров. Плюс в цьому, що оновлюється кров для мене, себе відчуваю потім значно краще. Окрім цього, отримаєш результат повністю по крові, чи є якісь відхилення, чи не є якісь часи в нормі. Дякувати Богу, все нормально, все в нормі.
Ігор Мельничук каже, рішення надати 4 заслуженим донорам пільги депутати Хмельницької міської ради підтримали не вперше та більшістю голосів. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля-Центр. На сьогодні це усі новини. Дякуємо, що були разом з нами. До побачення.